процитую зараз The Washington Post, статтю, яку, впевнений, ви також бачили, «Контрнаступ України відкладено. Причиною стала погана погода, брак боєприпасів, витік секретних документів Пентагону». І от хотілося б почути безпосередньо вашу думку, ваш коментар на такий запропонований матеріал у наземному ЗМІ. Ну, взагалі, це частина більшої історії. Я зараз спробую трошки, скажімо, принаймні викласти своє особисте бачення. Я звідси можу помилятися. Але почнемо коротко з того, що, мабуть, одразу зацікавило наших глядачів, то все ж таки контрнаступ відкладений чи ні через цей злив інформації. Так в цій самій статті Washington Post перелічені насправді 4 причини відкладення контрнаступу. Ну, до речі, сам факт про те, що нібито контрнаступ відкладений, тобто вони базово виходять з припущення, що от він вже зараз мав бути, цей контрнаступ. Ну, це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, його ще і не мало бути. Але коли вони кажуть, чому його зараз нема, вони називають 4 причини. А саме погоду, тобто перекладаємо грязюку під ногами, по якій не може пройти важка гусенична техніка. Далі йде брак бронетехніки, яка дуже повільно доїжджає від наших союзників до нас. Далі третє йде брак артилерійських боєприпасів, які знову ж таки так само повільно доїжджають від наших союзників. І тільки четвертим вони перелічують оцей самий виток секретної інформації. Ну, насправді, абсолютно очевидно, що будь-якої з перших 3 причин вже цілком достатньо, щоб зараз не наступати. От ні по грязюці, ні без бронетехніки, ні без снарядів, ну, по-любому ніхто б не наступав. Тому, скажімо так, наскільки на це вплинуло те, що аж ще й утекла інформація, ну, чесно кажучи, я думаю, це самий останній, власне, з цих 4 факторів. Але взагалі, насправді, цей злив і його висвітлення в пресі заслуговують серйозної уваги. Справа в тому, що розділимо 2 питання. От питанням, хто і як там ці документи викрав, цим зараз займаються американські слідчі органи, і ми їм тут нічим не допоможемо. Більш того, я гадаю, що достатньо скоро вони вже це знайдуть. Але для нас важливіше інше. Чому ці документи були саме злиті в публічний простір? От при тому вони були злиті не в оригіналах, а вони були злиті після того, як їх досить сильно пофотошопили. Тобто наразі от ми бачимо весь цей ворог документів, і ми знаємо, що в основі оригінальні дійсно файли, які викрадені в Пентагоні, але ми не знаємо, який з документів наскільки сильно редагували. А при тому дуже видно, що частина документів все ж таки явно редагована. Наприклад, дані по втратах сторін, вони, ну, просто, вони настільки відредаговані, що ще й абсолютно очевидно, що редагувала їх саме Росія. От, тому що вони просто підігнані під те, що говорять, вони чітко підігнані під те, що говорять офіційні російські пропагандисти. Ну, це вже, чесно кажучи, так навіть трошки грубувата робота, такий, знаєте, дитячий лепет вже. От, ну, але і тому у нас виникає питання, чому Росія зробила саме цей вилив оцієї вже деформованої інформації, от замість того, щоб навпаки всіляко приховувати той факт, що вони до цієї інформації отримали доступ. Фактично вони ж здали того зрадника, який це діло злив, вони фактично перекрили надалі цей канал. Це дорогого коштує насправді. Да, вони попередили нас, що вони знають про ці плани, про які вони позливали. От це те, про що Резніков казав, що навіть те, що там відповідало, в дійсності вже не відповідає, бо звісно, що в такому разі плани міняють. І от вони пішли на такі втрати. Питання заради чого? От питання основне, так, заради чого? Щось має стояти дуже велике на кону, щоб власне втратити і такого цінного шпигуна, і нас попередити. І, здається, ми отримали відповідь, власне, сьогодні. От за рахунок різниці з американським часом. Так само ми його отримали з Washington Post, тільки вже не з тої статті, яку ви цитували, а вже з наступної, свіженької статті, де говориться, що виявляється в цих секретних документах, робилася глибока аналітика, і ця аналітика призводила до висновків, а тепер увага, що ця війна точно не закінчиться в 23-му році,
що навіть якщо Україна звільнить значну частину своїх територій і завдасть Росії великі втрати, що сумнівно, пише газета, от, то все одно Росія не відійде, не здасться. Війна точно триватиме ще й в 24-му році. І тому, а тепер увага, от виникає питання, так, і в результаті вона все одно фактично закінчиться нічиєю. Тобто замороженням конфлікту плюс-мінус приблизно по нинішній лінії фронту. Жодна сторона не досягне в цій війні перемоги. Все, от мені все стало на місця. От весь цей величезний злив, от він робився для цього. Ми з вами чудово бачимо всі останні місяці, що Росія відчайдушно намагається примусити нас до тимчасового перемир'я. Їм шалено потрібна перерва, їм потрібна пауза для того, щоб провести нову хвилю мобілізації, для того, щоб хоч якось відновити роботу паралізованого санкціями оборонпрома їхнього. От, і вони якраз найбільше бояться саме продовження війни зараз, коли вони, ну прямо скажемо, не дуже вже й сильні. От вони хочуть посилитись, їм треба виграти час, і вони вже всіма правдами і неправдами, вони використали всю свою агентуру на Заході. От всіх цих Орбанів там спалили повністю, нема вже ніяких варіантів, хто на них працює. Вони всіх змусили включитись в цю кампанію по... А давайте ж примусимо їх тимчасово помиритись. Вони Китай все включили. От буквально вчора відчайдушно вже щось там вякав Лукашенко. От, і от тепер стаття в Washington Post нібито базована на оцих секретних документах. Тобто це виявляється частина отої великої інформаційної кампанії, яку розгорнула Росія, щоб програючи на нашому фронті, виграти на Західному фронті. Переконати західні суспільства, що українська перемога все одно неможлива, тому нащо довго тягнути ці муки, давайте через рік в 24-му все одно доведеться домовлятись. Нащо ж ці страждання, домовляйтесь вже зараз. От виявляється весь сенс цього витоку. Пане Євгене, до речі, от і роль в цьому Washington Post, мені здається, вже трошки більшою, аніж просто транслятора утечок. Тому що якщо ми проаналізуємо цілу низку статей саме в цій газеті за останній час, то вони всі під різними кутами зору, але підводять до однієї думки, що досить допомагати Україні, найкращою допомогою Україні зараз будуть не боєприпаси, а допомога у переговорах. Тому в мене виникає велике питання, власне, на кого в цій ситуації взагалі працює Washington Post і, скажімо, із яких мотивів вони це роблять. Ну, дивіться, не лише The Washington Post опублікував про затяжний конфлікт, так би мовити, я тут в лапках поставлю це поняття, і Reuters писали, війна в Україні перетворюється на затяжний конфлікт, який триватиме довго після 23-го року. Ми взагалі чи можемо робити такі от висновки на даному етапі? Які такі? Ну, от такі, про результати війни, скільки вона триватиме. Мені здається, ніхто не може сказати якийсь висновок. Звичайно, що не можемо. Більш того, навіть якщо виявиться, що саме ця частина не прифотошоплена, а, до речі, я цього не виключаю, а що саме ця частина дійсно була в американських документах, то в будь-якому разі це прогнози. А перепрошую, я нагадаю, що ті самі американські розвідувальні служби вже давали прогноз приблизно рік тому про те, що Україна протримається 3 тижні. І виходячи саме з цих прогнозів, нам тоді зброю надавали, от як для партизанів на окупованій території. От, тобто, власне, чого в принципі вартує прогнозування в цій війні, і, зокрема, прогнозування західними службами, ну, вибачте, ми вже побачили. Пане Євгене, я знаю, що у вас обмаль часу, буквально на хвилинку я вас ще затримую. У мене є одне питання з приводу все ж таки того самого контрнаступу. Але я не про деталі питатиму. Я питатиму взагалі про ті надії і сподівання. Знаєте, українці всі чекають від контрнаступу, що це вирішальна битва і, можливо, вона поставить крапку в цій війні. Але я прокоментую одного військового із Бахмуту, не буду казати, хто це саме. Район стадіону «Авангард» і вокзалу сильно критичний.
криють за рти. Хтось почав там перемогу розганяти, всю лічку завалили питаннями знайомі, чи пішли ми в штурм. Народ, закінчуйте думати, що тут у нас футбол. Тут ніфіга не гра, вони дохнуть, але і ми вмираємо. Ясно вам, скільки ми ще зможемо воювати з математикою тут і скільки буде доцільно тримати це місто, я не знаю. Тут нічого нема, діємо далі, тримаємо фортецю. От таке було повідомлення, тож що ми можемо сказати про контрнаступ? Як українцям взагалі? По-перше, от що називається, люто плюсую до всього, що сказав цей невідомий мені хлопець з передка. От приєднуюсь до кожного, блін, слова. Чесно кажучи, в мене сьогодні навіть вже не перше ЕТ. І да, мені вже самому якраз довелось буквально перед цим пояснювати те саме, що люди, це не футбол. Припиніть оці завищені очікування, припиніть сидіти з півасіком і лузгати насіннячко і чекати, ну де ж там наша переможенька, ну коли ж ми вже ми, оці абстрактні ми, коли ж ми оце підемо і їх знесемо? Тому що насправді немає ми. А є от ми з вами тут в тилу, які сидять в абсолютно комфортних умовах. Трошки взимку постраждали від перебоїв світла. О, кошмар, кошмар. Чекаємо, поки нам хтось абстрактно принесе переможеньку, а є тим часом тисячі абсолютно таких само, як ми, людей, яких ця війна вирвала з їх нормального, звичайного життя, і які так само, як ми з вами, роками до цього не готувались до цього, а жили звичайним людським життям. І от вони наразі живуть в абсолютно нелюдських умовах, навіть не тільки в ті моменти, коли йде бій, а просто навіть витримувати той побут, який там на фронті, це, ну, щось абсолютно запредельне з точки зору абсолютної більшості тилових людей. А далі вони ще й помирають. От цілком може бути, що тільки за час нашого з вами ефіру от хтось зараз помирає за те, щоб ми з вами могли тут говорити. І в цій ситуації так, насправді дико дратує просто, коли народ далекий від фронту починає всерйоз розмірковувати, а скільки бригад де наступатимуть, де підуть на прорив танчики, а де літачки, взагалі, як довго нам ще цього чекати? Uh-huh. Ну, чесно, пам'ятаєте, був такий фільм «Голодні ігри»? Так, невже ж. От мені чим далі, тим більше ставлення нашого тилового суспільства до цієї війни починає нагадувати цей страшненький фільм. Коли там діти вмирали на цій арені, а решта сиділи біля екранів і робили на них ставочки. От ми, чесно кажучи, починаємо трошки бути схожими на цих людей не на арені. І я дякую вам, що ви підняли це питання. Я б хотів закликати всіх все ж таки поміняти це ставлення. От просто пам'ятати, що за кожну хвилину нашого комфортного життя тут, там хтось зараз прямо помирає. От і замість того, щоб питати, коли контрнаступ, а запитайте себе, коли ви востаннє донатили. Запитайте себе, чи є у вас знайомі, наприклад, або на передку, або в тих бригадах, які зараз проходять навчання перед цим наступом. І чи все у них є, у цих людей? Чи може їм треба щось докупити, довести? Оце те, що кожен з нас з вами має робити стосовно цього наступу. Я вам дуже вдячний, пане Євгене, за такий надважливий меседж.